загрожували та били. Підлітки, які фільмували знущання над старенькою вичні, робили це з осені минулого року. Жабки можуть повернутися. У Чернігові проведуть опитування з приводу повернення скульптур, які колись стояли біля фонтану у сквері Попудренка. Урочисте перепоховання останків воїнів Другої світової війни на Коробщині скасували. Чому ця процедура відкладається вже втретє? Вітаю! Ви дивитесь новини на Суспільному, у студії Марина Лялеко. Підлітки, які знущалися над бабусею Зичні і викладали відео в мережу TikTok, навідувалися до одинокої жінки, як мінімум, з минулої осені. Вони погрожували старенькій, декілька разів її били. Про це Суспільному сказали сусідки потерпілої та її онук. Поліція нині розслідує кримінальне провадження за статтею «Хуліганство, вчинене групою осіб». Самі ж фігуранти відео – троє неповнолітніх. Деталі дізнавалась наша Ольга Онищенко. Ці відео відзняли ічнянці та виклали до соцмережі TikTok. На цих кадрах 82-річна жінка, вона живе одна. Її будинку вибите скло. Жінка каже, незнайомі приходять до неї кожної ночі. Прийдуть ножі, у їх 5 душ. Вони заріжемо, давай мільйони. Ми тебе заріжемо, давай мільйони. Я кажу, хлопчики, до їх гарно обращаюсь. Кажу, хлопчики, у мене мільйонів немає. Це фото з цигаркою один із хлопців зробив на кріслі в будинку Надії та виклав його в Інстаграм. Дата – 12 березня. Все поперекидали, от у то склянки лежать по вікну, трах, бах, давай нам мільйони. І все. Ну, кажу, у мене 30-ка тільки. Із ножами. Сусіди Надії не хочуть показувати облич та називатися. Пояснюється тим, що бояться компанії підлітків. Кажуть, до Надії приходять з осені. Вони ходили і осінню, ходили, зимою ходили, весною вони оттуда городами туди тікали. І моє предложення, щоб батьків 1200 штраху їм дали, тут сусідам спокою немає. Вона ж вищить день і ніч, ж вищить, тому що вони її тривожать. Поліцію я скільки раз визивала, ми приїдемо. А тоді, а хто це ви? А це ота больна, ну хорошо, ми приїдемо. Все на тому точка. Ніяке це не хуліганство, а це просто психологічне катування хворої людини. Просто мені жалко чисто по-людськи. Вона нікому, ну, вреда такого вона нікому не приносить. Зачиталася вона літературою божественною, це ж таке діло, нічого ж ти не зробиш. У Надії із рідних залишився онук Олексій Остапенко. Він каже про те, що над бабусею знущались, не знав. Бабуся розказувала, але я ж не приймав так все до уваги. Я думав, ну, роки, думав, обманює. А до цього вони приходили вже не раз і робили всякі погані вчинки, і навіть вони її раз чи двічі побили, і була навіть скора була визвана, були свідки, були зафіксовані факти побиття, але поліція, мабуть, не надала такої уваги і посчитали це за фейк. На фейсбук-сторінці «Пороблено вічні» опублікували імена хлопців, які могли знімати це відео. Матір одного з них участь свого сина в цьому заперечує. То не мій син. Він бабі приносив їсти. Відео одне, що моя дитина принесла до бабі їду. Вона в нього і взяла. Все. Ми всі батьки, ми всі взрослі люди. Я кажу, що цього не було. Просто все змонтували. Все. Матір хлопця, який фотографувався у бабусиному будинку, коментувати ситуацію відмовляється. Просто немає сил, терпіння, нічого. Матір Євгена Гареця, який теж був у цьому списку, сказала, що його сина поліція вже не підозрює. Автор допису помилився. Це ж тепер добиваємося, тепер ми будемо старатися теж ту людину, яка виклала цей пост, притягнути до якоїсь хоч відповідальності. Це я могла так же і вас написати, і вас, і будь-кого. Це треба встановити, доказати, і тим більше, я ж просто на відео вчора приїхав, кажуть, схожий, ну да це таке схоже, моя з ким схоже. Баба думала, що то її онуки, і зазивала в хату, хлопці заходили в хату. І гуляли у хаті в неї, а бабушка думала, що то її онуки. Вона 2 хвилини може нормально балакати з людьми, 2 хвилини молиться, падать на коліна, проклинати усіх. Стараємося не дивитися на її сторону і взагалі швидко тікати. Оце один вихід. Ічнянський відділ поліції відкрив кримінальне провадження за знущання над одинокою бабусею. За словами Юлії Ковту, нині поліція встановлює усіх осіб, які могли би бути причетними.
21 червня під час моніторингу соціальних мереж поліцейські Чнянського відділення поліції виявили відео, де група неповнолітніх мешканців Ічні, це учні 10 та 11 класів. Поліція встановила особи трьох хлопців віком 15, 16 та 17 років, які фільмували знущання над бабусею та викладали відео в соціальні мережі. Правопорушників разом із батьками опитали у відділенні поліції, а відеозаписи вилучили. Провадження відкрили за статтею «Хуліганство, вчинене групою осіб». Максимальна санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 4 років. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному. Чоловіка, якого підозрюють у тому, що він вбив двох людей у Славутичі та закопав їхні тіла у лісосмузі в Рібкінському районі, затримали на Чернігівщині. Про це Суспільному сказала речниця поліції області Юлія Ковтун. Повідомлення про зникнення мешканки Славутича надійшло до поліції Київщини 16 червня. У квартирі зниклої поліцейські знайшли сліди крові. Згодом тіла жінки та її співмешканця знайшли закопаними в лісосмузі у Рібкінському районі. Поліція Київської області встановила, що до злочину, ймовірно, причетний 39-річний чоловік. 9 червня між підозрюваним та загиблим виник конфлікт. Під час сварки чоловік смертельно поранив ножем 45-річну жінку та 34-річного чоловіка. Тіла ж небіжчиків вивіз у ліс і закопав. Сьогодні вночі оперативники кримінальної поліції Чернігівщини за силової підтримки бійців спецпідрозділу «КОРД» затримали підозрюваного у подвійному вбивстві. Затримання відбулося у Сосницькому районі, куди зловмисник втік та переховувався. Ви визнаєте свою провину? Так. Це відео зняли славутицькі журналісти сьогодні під час обрання запобіжного заходу. Підозрюваний свою провину визнав. На суді пояснив, що до оселі жінки прийшов, щоб забрати особисті речі, які вони зі співмешканцем, з його слів, у нього викрали. Разом випивали, потім стався конфлікт, каже, коли вони на нього напали, мусив захищатися. Поліція розслідує провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство двох чи більше осіб. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Замовили оркестр «Почесну варту», купили труну, а урочисте перепоховання солдатів Другої світової війни скасували. Кістки двох бійців, які пошуковці знайшли під час розкопок на Коробщині, два роки лежали у камері речових доказів в поліції. Процедури перепоховання двічі відкладали. Чому, розбиралася Дар'я Янушкевич. Подготовили розпорядження воєнним для виділення салютної групи, оркестра, почетного караула. Ну, опять-таки, за двоє суток до намеченого мероприятия дали відбій по непонятним совершенно причинам. Перепоховати останки двох солдатів Червоної армії пошуковці хотіли ось на цьому місці, біля братської могили у селі Райгородок. Зробити це планували 22 червня, у день скорботи вшанування пам'яті жертв війни. Для цього попередньо замовили труну. Вже другий раз, 20 вересня спочатку перенесли на 22 червня, перенесли влада місцева, немає грошей, сказала. На себе взяли всі витрати, гроб за свої особисті кошти, зроблений і куплений. Гроб готовий, жде залишків радянських воїнів, яких треба передати землі, бо їхні душі літають зараз, як журавлі в небі. Два роки останки солдатів Другої світової війни лежать у камері речових доказів Коробського райвідділу поліції. Експерти змогли встановити вік одного з бійців. Йому було від 40 до 49 років. Він загинув від поранення в голову. Стан кісток іншого бійця не дозволив встановити подробиці. Це каска знайдена, пробита, що це патрони. І саме головне, що це із чобота. Радянські тодішні цвяхи були знайдені. Тобто це відбулося на території Райгородської сільської ради на той період. Перепоховання повинно пройти у селі Райгородок біля братської могили, де схоронені військові. Чому тут? Тому що вони були знайдені на території
Старогородської сільської ради. Чому перепоховання, яке пошуковці планували провести 22 червня, відклали? Вони прийшли з'ясовувати до Коробської райдержадміністрації. Сьогодні немає єдиного рішення Райгородської сільської ради. А це обов'язковий і найголовніший документ для проведення робіт по перепохованню. Рішення немає, бо у сільській раді досі не отримали лист від Міністерства культури України з погодженням на проведення перепоховання, сказала сільська голова райгородка Наталія Ярмоленко. А тому на 22 червня тут не планували урочистостей. Є основний документ, це дозвіл, який видає Державна міжвідомча комісія, яка створена при міністерстві. Ми не проводили виконком, нам нічого не надавалося, ні звернень, ні підтверджень, ні якихось з вищих установ, я маю на увазі Державну міжвідомчу комісію, якесь підтвердження тому, що ми повинні щось розглядати. На даний період комісія розформована, до цих пір вона не утворена. І зараз іде в Міністерстві культури, видається дозвіл і роз'яснення згідно цього документа. Лист з погодженням на проведення перепоховання останків двох солдатів пошуковці отримали надвечір 22 червня. Перепоховання запланували на 4 липня. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному. За добу в області ще 11 жителів виявили коронавірус. Одужали 15 людей. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Двоє хворих у Варвинському районі, один у Новгороді-Сіверському, двоє у Козелецькому та один у Чернігівському районах. Також двоє у місті Ніжині, один у Прилуках та двоє у місті Чернігові. Всі хворі лікуються зараз вдома. Загалом в області 494 хворих на COVID-19. З них 186 пацієнтів одужали. 249 людей лікуються вдома, 43 – у лікарнях, 5 людей переведено на лікування за місцем проживання. 8 померли, 3 померли із супутнім діагнозом COVID-19. Жабки можуть повернутися до Чернігова. Сьогодні на ранковій нараді міський голова доручив провести опитування стосовно повернення жабок на фонтан у сквері Попудренка. Що думають з цього приводу чернігівці та чи доречно повернути їх до центру міста – далі у сюжеті. Дуже багато людей, є письмові звернення, є листи громадян, і вони накопичувалися от з року в рік. І як такої от ідеї безпосередньо нема, але в рамках реконструкції скверу. Фонтан побудували у 1937 році. Так він виглядав у довоєнному 40-му. Після війни фонтан відреставрували. Він змінився і мав такий вигляд. У 2002-му його демонтували, бо реконструкція була неможлива, каже заступник директора Чернігівбудінвесту Олександр Сердюк. Він тоді приймав рішення про демонтаж. Цей фонтан по рівню і весь сквер, оточуючи дороги, вони десь біля метру були вище самої території скверу. І коли постало питання, що робити, коли будемо робити реконструкцію, звичайно ж, було прийнято рішення, що потрібно фонтан зносити. Про збереження жабок під час ремонтних робіт ніхто не думав, каже Валерій Чемеров. Він викупив двох жаб, відреставрував їх та поставив на власному подвір'ї. Вони були демонтовані кувалдами. Вот. Я узнал, где они находятся, выкупил их пару штук, более-менее, которые были еще, была возможность их восстановить. Привез домой, восстановили сами, покрасили, поставили, чтобы оставалась память о нашем детстве. Литр водки. Это за литр горилки? Так. Я приехал, по-моему, это было на Зеленхозе. Це був мусор. Скульптурки не мали жодної цінності, тому не було сенсу їх залишати, каже Олександр Сердюк. Чому не зупинились на жабках? Ну, зрозумійте, по-перше, був підхід – офіційна частина міста. Асоціація жабок, коли був той фонтан, це, як для мене і для багатьох, хто обговорював це питання, це ближче до болот. Не хотілося б, щоб місто асоціювалось з болотом. Сучасний сквер імені Попудренка повністю відповідає інтер'єру, каже архітектор Ярослав Задорожний. Ні там не впишеться. Якщо є абсолютно чітке видіння і якесь нове рішення, яке як-то їх впише, і воно буде уместно, то, звісно, потрібно розглядати. В даному випадку сама по собі ідея для мене трохи странна.
Потому что жабки это из детства, из моего глубокого детства. А есть люди помоложе, которых не помнят. Возникает вопрос, для кого это? Ну, то есть, как бы, просто инфоповод хайп, о нем забудут. Будет ли это какое-то манило для туристов, приезжих? Сложно. То есть, это внутренняя черниговская история, она, ее не продать, как бы, приезжим, я не понимаю. Ну, вот, самі жабки не були якоїсь там сверхідеальної форми. Думки чернігівців в цьому питанні розбігаються. На нас і так влаштовує, якщо будуть жабки, ну, теж прикольно. Ну, позитивно відносимось. Це, извините мене, архітектура старих времен. Чому її убрали, я не розумію. Поставили от це безобразие, от це, никакуще. Ми тільки за, щоб вернуть жабки назад. Да, да, красота. Да? Это было очень интересно, это моё детство, конечно. И посидеть можно, извините меня, и водичкой поплескаться детям. Особенно вот по такой погоде, как сейчас. А ті старі, ні, я не, я противник. Там нема нічого хорошого. Якщо будуть вони нові, гарно зроблені, не такі облупщені, як були, то і фонтани з них, водичка буде бігти, то дітям буде, звісно, інтересніше. А таких у нас вистачає вон там. Зробити сугубо для дітей, то, звісно, хорошо. Це символ, мабуть, коли-то був нашого міста, але це повторення соціалізму нашого якогось. Ні, мабуть, отрицательно. Может быть, где-то такие бы жабки, собрать их у всех на дачах и поставить вместе, было бы неплохо. Но здесь так хорошо вписывается этот фонтан, нет. Я как бы против. Знаєте, я вже виросла в такий період, що я не пам'ятаю цих жабок, хоча, хоча я була присутня при тому, коли вони були. Ну, але я думаю, краще, можливо, щось нове придумати, щось нове, цікаве, щоб... Ну, щось нове – це завжди краще. Тобто повертатись до старого, ну навіщо це потрібно? За словами міського голови, жабок спробують знайти, оцінити їх стан і потім приймати рішення. Реконструкцію скверу Попудренка запланували на наступний рік. Гордій Єрмак, Наталія Коман, Олександр Сідько, Роман Закревський. Новини на Суспільному. Це були всі новини на сьогодні. Наступний випуск дивіться завтра о 17-й годині. Гарного вам вечора.